Чотири помилки, які можуть зіпсувати вам інтер'єр. Перша – погане світло. Рішення – світло на різних рівнях. Важливо зробити світло на різних рівнях. Торшери, підвісні світильники, люстри. Друга – захламлення та велика кількість дрібничок. Рішення – стриманий декор. Це заважає побудувати єдиний стиль. Краще використовувати невелику кількість декору. Третя – розстановка меблів уздовж стін. Рішення – зонування. З цією звичкою давно попрощалися усі сучасні дизайнери. Натомість меблі краще використовувати в якості зонування приміщення. Четверта – відсутність контрастів. Рішення – яскраві акценти. Монохром не в моді. Необхідно підкреслити динаміку, додати яскравих плям з декору та текстилю. Будьте стильними! З любов'ю, Епіцентр!